невеличкий експеримент. Ми трішки репетирували перед нашим виступом. Проєкт «Варіон», гурт «Верлібена» з міста Сімферополя. Можете привітати, хлопці приїхали. Грають українську музику. Вони ще сьогодні вас потішать. Раз, оп, ліву, вперед, і назад ліву ногу, оп, присідаємо, так, раз, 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 ліву, назад, тепер дивіться, ліва, права, і знову ліва, і назад міняємо, опа, так, права, ліва, і назад праву, опа, молодці, права, ліва, і назад, танець, гуцульських опришків. Військовий український танець. Я думаю, він корінням ще з Київської Русі, якщо не далі. Так, а тепер давайте станемо коло. Сидить заєць на стерні. Сидить заєць на стернині. Та й стер... Ще раз. Сидить заєць на стернині. Та й штани латає. Стерня йому плечі коле. Він ця посуває. Опа! Ще раз! Сидить заєць на стернині, та й штани латає. Стерна йому спину коле, лінця посуває. Ой-ой-ой!